два. Сторону руки. Бум, плече. Крутим, крутим, сторону вниз. Тренерка з танців Влада Піка робить розминку зі своїми вихованками. Рухи наставниці повторюють менеджерка, економістки і медсестра. Дорослі дуже круто танцюють, я вам так скажу. Вони надивилися всіх кліпів, вони в голові собі танцюють. І це вже значить, що якщо ви танцюєте у себе в голові, ви прийдете в зал, ви будете танцювати. Танці – це гарний спосіб тримати себе в формі і відпочити душею і тілом, розповідає про своє захоплення менеджерка з Хмельницького Валерія Монтач. По-перше, це дуже круте емоційне перезавантаження, бо коли ми приходимо в зал, ми всі свої якісь питання, проблеми лишаємо там за дверима, ми їх сюди не беремо. Ну, а по-друге, це класний фітнес, коли ранком прокидаєшся після заняття і відчуваєш кожен м'яз, ти розумієш, що робота була зроблена не дарма. Оце, певне, справжній кайф. Після робочої зміни прийшла на заняття з танців медсестра Тетяна Кашпуренко. Каже, так доглядає за собою і підтримує фронт. Підтримуємо, як можемо. І на роботі треба бути в гарній формі, тому що військових лікуємо, і для себе хочеться теж форми підтримувати. Своїх вихованок Влада Піка навчає при дискосвітлі сучасним танцювальним стилям. Я себе в них розвила і можу когось іншого розвити. Зараз вивчаємо стиль джаз-фанк. Це більш молодіжний стиль, але дівчата дуже круто справляються. Я можу сказати, що вони в мене дуже великі молодці. Мені подобається, що ми з ними знаходимо спільну мову і ми всі відчуваємо себе на заняттях комфортно. Вивчати танці Влада Піка почала в рідному Запоріжжі. Довчалася і втілювала дитячу мрію в життя в Києві до 24 лютого. Зі столиці разом із чоловіком виїхала до Хмельницького в перші дні повномасштабного вторгнення. Дуже страшно там було. Там літало все, і, звісно, перша ніч була в підвалі. Друзі покликали нас до Хмельницького, сказали: «Боже, в Києві страшно, їдьте до нас». Звісно, тяжко переїжджати. Ми залишили всі речі в Києві і приїхали сюди з двома чемоданчиками. Нині Влада Піка відкрила танцювальну студію в Хмельницькому. Головну підтримку, розповіла, знайшла в чоловіку. Чоловік і є моя команда, бо ми це все відкрили разом. У нього освіта підприємець, тому він допомагає з усіма фінансовими якимось питаннями, з оформленням документів, бо творчі люди не роблять це. Чоловік Влади Піки Валентин Комісієнко каже, на відкриття студії його надихнула дружина. Вона дуже працьовита, самостійна і дуже мрійлива. Влада Піка танцям у студії навчає самостійно дітей і дорослих і найняла, розповіла, кілька тренерів. Своє майбутнє танцівниця бачить у Хмельницькому і мріє відкрити філіали студії по всій Україні. Танці – це те, що допомагає людині і будь-якого віку відчувати себе комфортно у цьому світі. Те, що допомагає їй відчувати себе щасливою. І я просто хочу дарувати людям щастя не тільки в Хмельницьку, а й по всьому світу. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.